Отже, вночі ППО збила 35 ударних БПЛА типу «Шахети» з 39. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За його словами, росіяни завдали ударів по Україні трьома балістичними ракетами «Іскандер-М». Ну і також намагалися атакувати двома керованими ракетами Х-59, Х-69, що не вдалося завдяки активній протидії мобільних груп. Олещук зазначив, що росіяни атакували Україну з трьох напрямків – Курськ, Приморсько-Ахтарськ та Крим. І от протиповітряна оборона працювала в понад 10 областях.